підступно та смертельно небезпечно. У Львові двоє людей отруїлися чадним газом. Ушпиталили 25-річну жінку та 31-річного чоловіка. Обставини інциденту з'ясовують фахівці. Загалом від початку року у Львові зафіксовано 75 випадків отруєнь чадним газом. Серед постраждалих 31 дитина. Загинуло троє осіб. Такі дані мерії. Найрозповсюдженіші причини – порушення правил користування газовими приладами та тяги через вікна й витяжки.